Добрий вечір. Ви дивитесь вечірній випуск телевізійних новин Миколаївщини. Сьогодні четвер, 29 вересня. В студії працює Наталя Приходько. І спочатку коротко основні теми випуску. Служу народу України. Сьогодні у Миколаєві урочисто склали присягу понад півсотні моряків. Дев'ята сесія Миколаївської міської ради. Плідна робота чи з'ясування відносин. Репортаж наших кореспондентів. Сонячні батареї від миколаївського винахідника. Про унікальну розробку – далі у випуску. Новий сезон для театралів. Вже цієї п'ятниці культурний заклад відкриває свої двері для відвідувачів. Цього року Україна вшановує 75-ту річницю однієї з найтрагічніших сторінок в історії Голокосту – масове вбивство євреїв. Саме сьогодні, 29 вересня, у далекому 1941 році, у Бабиному Яру в Києві почалися розстріли. Бабин Яр – одне з тих місць, що символізує пам'ять про людей, які стали жертвами загарбницьких планів фашистської Німеччини. Тут упродовж 1941-1943 років німецькі окупанти закатували понад 100 тисяч людей різних національностей – євреїв, українців, ромів, росіян. З року в рік сюди приходять люди, щоб віддати шану полеглим, а головне – зберегти у суспільній свідомості трагічні сторінки тієї страшної війни. Меморіал Бабиному Яру має стати місцем потужного щеплення, щоб ця трагедія ніколи не повторилася. Символом шани і поваги всіх українців, незалежно від національності. У радянські часи довкола Бабиного Яру створювали чимало міфів, які остаточно ще не розвіяні. Тривалий час існувала думка, що спротив німецьким окупантам у Києві чинило лише більшовицьке підпілля. Усіляко замовчувалася інформація про боротьбу українських націоналістів з німецькими окупантами, а факти масових арештів та розстрілів українських патріотів у Бабиному Яру радянські історики не помічали. Фашистські карателі знищували за національною приналежністю євреїв і ромів, жінок, старих і дітей. І взагалі всіх тих, хто чимось не догодив владі. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про ситуацію на сході країни, скільки зафіксовано ворожих пострілів і чи є втрати серед українських вояків у прямій мові речника штабу АТО Івана Арєв'єва. За минулу добу російські окупаційні війська 25 разів відкривали вогонь по позиціям українських захисників. На Луганському напрямку зафіксовано 9 порушень режиму тиші. Противник вдався до збройних провокацій з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї в районі Новоолександрівки, Новозванівки та Станиці Луганської. А з бойової машини піхоти окупанти обстрілювали українських захисників біля населених пунктів Новозванівка та Новоолександрівка. На Маріупольському напрямку зафіксовано 8 порушень режиму тиші. В районі Мар'їнки, Талаківки, Старогнатівки, Широкіного та Водянова бойовики вели вогонь зі стрілецькою зброєю, кулеметів та гранатометів. Окрім того, по Широкіному та Мар'їнці вів вогонь снайпер. На Донецькому напрямку зафіксовано 8 обстрілів. Окупанти із гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї вели вогонь в районі Авдіївки та Верхньоторецького. Також по Авдіївці окупанти відкривали вогонь з міномету 82-го калібру, а по Новгородському вели вогонь з бойової машини піхоти та зенітної установки. В зоні проведення антитерористичної операції за добу, що минула, зафіксовано проліт одного безпілотного літального апарата. Незважаючи на ці провокації, Збройні сили України суворо дотримуються режиму тиші та неухильно виконують відповідні пункти Мінських угод. Поповнення в лавах Військово-морських сил України. Сьогодні на вірність українському народові присягнули 64 курсанти 198-го навчального центру ВМС. Після урочистої церемонії складання присяги новоспечені матроси показали, чого навчилися під час курсів, влаштували військове шоу. 198-й навчальний центр був одним із перших передислокований з анексованого Криму. Тут навчають морські військові справи тих, хто бажає служити у ВМС. В центрі кандидати проходять медичний огляд та професійно-психологічний відбір. Сьогодні складання військової присяги молодим поповненням. 64 молодих матроса склали військову присягу. Вони пройшли загальний військовий курс навчання на протязі 2 тижнів в навчальному центру, опанували основними предметами навчання, здійснили навчальні стрільби зі стрілецької зброї, метання бойової ручної гранати. З початку поточного року в центрі пройшли навчання близько 2 тисяч курсантів. Серед кандидатів є і дівчата, і хлопці, в тому числі ті, які отримали бойовий досвід в АТО. Я вирішив так, тому що дивився телевізор і бачу, що в Україні робиться. Хочеться захистити свою землю, щоб
брати, діти, майбутні діти жили у спокійній Україні, в спокійній державі, у вільній. До речі, 10% курсантів – жінки. Я решила присоединиться к украинской армии, потому что нужно нести гордость и честь за свою страну. А сейчас у нас сложная ситуация в стране. Нужно быть верным ей, так как мы говорили на присяге. Нужно быть гордым за свои слова, которые мы сказали. И нашей стране нужна помощь, верные и надежные люди. Я готова ко всему. Я готова защищать родину. Я здесь родилась. Моя непосредственная родина – это Украина. Я благодарна Украине, что меня здесь вырастили. Все, что у меня есть, это благодаря моим родителям и благодаря стране, в которой я росла. Після складання присяги влаштували видовищне військове шоу із застосуванням шумових та візуальних ефектів. Наразі матроси, які присягнули на вірність Україні, очікують розподілення по миколаївських та одеських військових берегових частинах. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні депутати міської ради зібрались на перше пленарне засідання 9-ї вже чергової сесії. Чи вдалося їм плідно попрацювати і конструктивно вирішувати нагальні проблеми міста у наступному сюжеті? За традицією, перед початком сесії біля міськвиконкому збираються різноманітні пікети. Активісти таким чином намагаються привернути увагу народних обранців до окремих питань. А якщо пощастить, то й отримують слово у сесійному залі. Цього разу пікетів було кілька. Проте десяток учасників змогли зібрати хоча б прибічники ярмарку на Колодязній. До речі, проблема існування цього ярмарку вихідного дня стоїть гостро вже не один рік. Ми там півдня в тиждень торгуємо своїми товарами, тому що той, хто вирощує, той не може торгувати кожен день на ринку, і місто немає на ринках. От комусь ярмарка мішає, тим більше по всій Україні є ярмарки. Раз в неділю приїжджають сільські і привозять свої продукти. Куди діватися з селу? Обговорення цього питання отримало продовження в сесійному залі. Тут думки депутатів розділились. Однак дійшли згоди, що міський голова до з'ясування питання надасть протокольне доручення, аби адміністрація центрального району припинила будь-які перевірки учасників цього ярмарку, і люди могли б спокійно торгувати власною продукцією. Знову зайшла мова про обрання секретаря міської ради, а також депутати забажали отримати від міського голови Олександра Сінкевича склад нового виконкому. Почти на каждой сессии я добиваюсь одного и того же вопроса. Вот к вам. У нас единственный город, подчеркиваю, единственный областной город на Украине, в котором нет на сегодняшний день исполнительной власти, нет, соответственно, секретаря совета и дальше по вытекающей. Олександр Сінкевич зауважив, що своє право подання кандидатури на посаду секретаря міської ради він вже використав. Тому тепер всі права мають депутати. Слово взяв Ігор Дятлов, який запитав, чи готовий мер підтримати будь-якого кандидата, який набере потрібну кількість підписів. В принципах моєго определення депутата, я вже видвигав таку кандидатуру, має бути перше – порядочність. Здесь сьогодні є всі порядочні у нас депутати, в всякому випадку я на це сподіваюся. Второе – уважение среди других депутатов в депутатском корпусе. Здесь тоже достаточно таких людей. Третье – отсутствие мэрских амбиций. То есть этот человек не должен сидеть и ждать, чтобы воткнуть мне в спину нож. Кандидатура на посаду секретаря міськради повинна набрати 28 підписів. Тоді її подають на розгляд міському голові. Тепер народним обранцям потрібно добре подумати, хто обійме посаду секретаря. Запитання та обговорення різноманітних проблем можуть тривати ще довго. Однак депутати Юрій Гранатуров та Сергій Кантор зауважили, що потрібно починати працювати, а все інше обговорювати, коли дійдуть до розгляду пункту «Різне». Ми в цьому сесійному залі вже приймали рішення в початку сезону. Перше. Начинаем сессию вовремя. Сегодня мы ее начали в 10:17. И начинаем ее с повестки дня. Сейчас у нас 10:55. Мы еще не работали. Обговорення порядку денного затяглося майже на годину. Депутати навіть оголосили перерву і зібрались у дорадчій кімнаті з приводу вилучення кількох питань з порядку денного. Проте просто перенесли їх на друге пленарне засідання і розпочали роботу сесії. Першим питанням стало розірвання договору на оренду землі, де замість станції техобслуговування та магазину збудували незаконну АЗС.
Мы можем с вами наблюдать кричащее несоблюдение целевого назначения, где вместо магазина и станции техобслуживания построена автозаправочная станция. Больше всего возмущает в том числе и то, что, несмотря на общественный резонанс, предприниматели вопиющим способом ускоряют запуск своего бизнеса. Депутати вирішили договір розірвати. Проте активно попрацювати їм так і не вдалося. Із 88 запланованих питань не розглянули і 10. Каменем спотикання стало питання про відмову заключення договору на встановлення тимчасових споруд, а точніше горізвісних будок. Депутати від опозиційного блоку просто витягли свої картки з пультів для голосування. Олександр Сінкевич закрив засідання. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І знову проблеми з дахом. Мешканці будинку по вулиці Космонавтів під час кожного дощу борються зі стихією і у власних квартирах. Через стару покрівлю, яку не ремонтували вже багато років, вода з даху тече по стінах квартир аж до 4-го поверху і навіть затікає в електролічильники. Люся Рубан проживає на 9-му поверсі вже 12 років. Під час сильних чи затяжних дощів або танення снігу родина жінки першою відчуває на собі природні катаклізми. Адже під час негоди її квартира стає мало не басейном. Заливает везде, вода на голову льется. Я подставляю миски, кастрюли, все, что возможно, где какие тряпки вымакиваю, чтобы как-то, чтобы к соседям не так протекала. Вода ручьем по стенам течет, с потолка течет. Прямо я не успеваю ведра выносить. Она льется, ручьем льется вода везде. И на постели везде переставляем, диван отодвигаем, как только можно. Но это ж, ну некуда его девать здесь, хоть на улицу выходи. Вода лється не лише по стінах, а й прямісінько з люстри. В усіх кімнатах на стелі вже з'явилася пліснява. Постіль та речі постійно вологі. Частина електроприладів погоріла. Така ж ситуація і в інших квартирах будинку. По стоякам, де йде розподілення електричної енергії, стоїть сплошний поток води. Виходять із строю щотчики. А саме головне, чувствується електричний ток, коли касаєшся обоїв. Тобто, малейшее прикосновение может кончиться трагически. Люди на перший рік ходять по всім можливим інстанціям. Зокрема, були і в ЖЕКу номер 14, який обслуговує будинок. Але там тільки відхрещуються та відправляють у департамент житлово-комунального господарства. Після кількох десятків звернень до установи на огляд даху приїжджала комісія. Вони обслідували кришу, составили акт. И признали, что крыша находится в ужасном состоянии, в аварийном, и потребует капитального ремонта. Но после этого, значит, опять все замолкло. Як виявилося, покрівлю в їх будинку мали зробити ще в 2015 році. Та через брак коштів ремонтні роботи перенесли на перший квартал поточного. Але й досі на даху будинку і кіт не валявся. Вони нас продовжують кормити завтраками. Вони нас вже перенесли на 17-й рік. Хотя деньги, ну как нам объяснили, что были заложены это все в городской бюджет, но движения никакого нет. Отримавши безліч відписок в чиновницьких кабінетах, люди покладають надію на четверту владу. Можливо, після виходу матеріалу у департаменті житлово-комунального господарства візьмуться за роботу, а покрівля тим часом тріщить по швах. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Як зберегти тепло в оселі та гроші в кишені? Семінар-тренінг на таку тему відбувся в Одесі. Чи просто отримати субсидію? Які міфи існують щодо надання цієї соціальної допомоги від держави? Дивіться в наступному сюжеті. Щоб отримати субсидію, треба лише два документи – заява і декларація. Субсидію призначають до кінця опалювального сезону. На наступний період її надають на 12 місяців без додаткового звернення. Якщо субсидія – це просто, то чому у громадян, які хочуть її отримати, постійно виникає ряд запитань? Про це сьогодні розповідали експерти з Києва. Недостовірні судження, відверті спекуляції та міфи щодо надання житлових субсидій. Через все це чимало українців досі з насторогою ставляться до державної допомоги. Перед опалювальним сезоном люди мають отримати експертну інформацію, зрозуміти, що таке міфи, як з ними можна, яких можна розвінчувати. Головний міф, який існує на сьогоднішній день, що субсидія доведеться повертати, або субсидія вплине на подальший продаж будинку, або не дозволить залишити будинок у спадок, квартиру у спадок. Це все міфи, їх багато існує навколо субсидій. Це неправда. Якщо би без житлових субсидій
субсидії або дотації «Нафтогазу» становили б 770 мільярдів гривень. Житлова субсидія коштує державному бюджету України всього 40 мільярдів гривень. Різниця відчутна. Звичайно, це ми так само не думаємо, що це є панацея. Це просто перехідний період для того, щоб люди змогли зараз заплатити за свої рахунки. Достовірна інформація щодо надання субсидій та енергозбереження залежить і від компетентності представників ЗМІ. Тож порядок денний семінару-тренінгу визначали саме журналісти. Вони заздалегідь взяли участь в опитуваннях, присвячених перебігу реформ у сфері енергетики. Субсидії – це завжди важливо, особливо напередодні опалювального сезону. Особисто я для себе хочу знати, скільки я буду заощаджувати. Враховуючи мою практику звертання по субсидії, про ті відповіді і перерахунки, які даються, дуже багато питань, на які, на жаль, не дають на місцях відповідей. В тому числі сьогодні, звісно, важливо задати такі неудобні питання, тому що лично я заметив все-таки приведенной статистики, есть отличие от того, что говорят, допустим, другие эксперты. Вот. Но в целом я считаю, что эти мероприятия полезны, и я считаю, что подобные мероприятия следует также проводить и среди населения. Впровадження реформ у енергетичній і тарифній сферах – єдиний можливий шлях оздоровлення економіки України. Тому в перехідний період держава гарантує отримання допомоги в сплаті житлово-комунальних послуг кожному, хто її потребує. Тетяна Бакоцька, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом рятувальники провели роз'яснювальну роботу в житловому секторі Заводського району міста Миколаєва. Основною метою заходу було нагадування громадянам правил пожежної безпеки у побуті в осінній період. Саме із настанням холодів збільшується кількість пожеж в житлі. На цьому наголошують самі рятувальники. Це пов'язано із порушенням правил безпечної поведінки при експлуатації пічного опалення, використання обігрівальних приладів, як електричних, так і газових. Крім того, саме восени починається активний період прибирання прибудинкових територій. Громадяни, не вивозячи залишки сухої трави, сміття та опалого листя до встановлених місць їх утилізації, спалюють їх на власному подвір'ї. На території Миколаївської області зареєстровано 692 пожежі у житловому фонді. З них переважна більшість з причини неправильне влаштування печей та димарів і їх використання неправильне. Рятувальники поспілкувалися із дорослими членами родин стосовно необхідності виховання у дітей культури безпечної поведінки та нагадали маленьким мешканцям житлового сектору про небезпечні ігри і сірники, запальнички тощо. Загалом протягом рейду було охоплено близько двох десятків родин, які отримали інформаційно-просвітницькі листівки із зазначенням правил пожежної безпеки у побуті та екстреного номеру служби порятунку 101. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський пенсіонер вирішив долучитися до економічно-екологічного розвитку України. Чоловік винайшов сонячні батареї для нагріву води у теплу пору року. В чому ж унікальність винаходу, дізнавалися наші кореспонденти. Анатолій Григорович все своє життя займається винахідництвом та вдосконаленням приладів. Ще з радянських часів його пристроями користувалися провідні підприємства Союзу. Багато років чоловік продовжив втілювати свої ідеї в життя. Зараз Анатолій Григорович взявся за створення сонячної батареї для підігріву води. Я удивляюся, чому у нас не зготавливають до цього часу, їх не зготавливають. Це ж дармова енергія. Начебто тема не нова, та унікальність розробки чоловіка саме в трубах, точніше у пластику, з якого вони виготовляються. Дуже прочний, довговічний в роботі і крепкий. Видержує давлення, ось ця труба на 50 видержує давлення до 10 кілограмів. На сантиметр квадратний. Разом з керівником одного з миколаївських приватних підприємств, що й випускає ці труби, розробили концепцію та зайнялись її реалізацією. Механізм батареї простий. Вона встановлюється проти сонця, перпендикулярно, щоб лучи попадали на батарею, на плоскость. От. Подається вода, подача і возврат. Подається вода, вода проходить послідовно кожну трубу, всі труби, і в це час вона нагрівається.
Експериментальний зразок пристрою, розповідає винахідник, він розробляв близько місяця. На даний час чоловік зробив 3 батареї об'ємом 80 та 50 літрів. Батареї експлуатуються в теплий період, вода в них нагрівається до 50-55 градусів за 4 години. За день світової, її можна, значить, через 4 години, слідуючи через 4 години. Тобто можна до 10 і більше кіловат, вона дає економію електроенергії. Вот. Вот така батарея, видите, вона і дешевая, і дає хорошу економію електроенергії. Винахідник вважає, що найбільш ефективним його пристрій буде в санаторіях, дитячих літніх таборах та базах відпочинку. Там, де є постійна потреба в гарячій воді. Хоча й у приватних будинках подібний винахід стане в нагоді. В частному домі можна теж саме на криші, з южної сторони, як правило, криші, вот, теж з таким наклоном, вот, перпендикулярно к сонцю, это, ставити її. І підключати вже насосом, качати. Також Анатолій Григорович зробив і економ-варіант зі звичайних пластикових пляшок на замітку для народних умільців. Зараз пенсіонер разом з виробником труб планують поставити виготовлення таких сонячних батарей у масове виробництво. Катерина Лисюк, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася, мабуть, найбільш очікувана презентація книги. Майже 4 роки матеріал, готовий до виходу, пролежав в очікуванні меценатів та читачів. І лише зараз унікальна збірка історичних фактів з назвою «Старіна Ніколаївська і Очаковська» змогла побачити світ. На створення збірки фактів про Миколаїв та Очаків авторів Володимира Щукіна і Андрія Павлюка надихнув історичний нарис Григорія Ге, присвячений сторіччю міста корабелів. За 100 років, більше 100 років, ця книга ніколи не переіздавалася. Тем не менее, на нее ссылаются ну, все, кто пишет о Николаеве, о черноморском судостроении и так далее. То есть какая-то несправедливость. И была идея такая. Нужно подготовить современное издание книги с иллюстрациями, с научными комментариями и так далее. Найскладнішим завданням, зізнаються автори книги, був пошук джерел інформації про Миколаїв. На їх знаходження і обробку інформації пішло близько 2 років. Ті джерела, які в своїй роботі використовував Григорій Ге, сучасним дослідникам історії Миколаєва майже недоступні. Тоді возникла ідея, а чому б не зібрати їх? Все в одной книге. По возможности, все, конечно, не удастся. Стали искать эти источники самыми разными путями. Ну вот, по истории Николаева нашли 25 источников, включая саму работу Г, которую также в этой книге переиздали. Поки збирали дані по історії Миколаєва, краєзнавці натрапили на цікаві факти про місто Очаків. Виокремлювати їх в іншу збірку не стали, тому вийшов двотомний матеріал. Та після 2 років копіткої роботи книга лягла на полицю. Причина проста – відсутність коштів на її друк. Але у місті знайшлись меценати, які профінансували видання. Перший тираж 500 екземплярів майже цілком віддали в бібліотеки та школи міста. «Старіна Ніколаївська і Очаковська – унікальне видання тим, що там зібрані спогади всіх путешественників, які були тут, в Ніколаєві, до революції. Ну, більша частина, тому що все, у них є гораздо більше в заначці. Але все, що можливо було в цей матеріал, в цей об'єм помістити, вони зробили». Відвідувачі, які потрапили на презентацію книги до бібліотеки, мали унікальну нагоду придбати збірку і отримати автографи обох авторів. Також під час презентації можна було поспілкуватися з письменниками, взяти участь у вікторині-розіграші. Для присутніх виступали студенти Миколаївського коледжу культури та мистецтв. Наталія Якобсон, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій культурних. Миколаївський академічний художній російський драматичний театр відкриває новий сезон. І вже традиційно сезон розпочинається з фестивалю «Хомолюденс» – «Людина, що грає». Цього року захід втратив статус міжнародного. Чому так сталося? І що чекає на глядачів протягом фестивальних днів? Йшлося сьогодні на прес-конференції.
83-й театральний сезон відкривається цієї п'ятниці виставою «Дракон». А вже в суботу розпочинається ювілейний 10-й фестиваль «Homo Ludens», присвячений цього року 160-річчю від дня народження Івана Франка. Втім, відбудеться захід у новому статусі. В цьому році він називається не фестиваль, не міжнародний фестиваль, а регіональний. Ну, собственно говоря, нам большой разницы нет. Приезжают к нам театры, мы организовываем то, что мы должны организовать. А уж как это называется, я не вижу в этом особой проблемы. Попри такі зміни, учасниками фестивалю, присвяченого творчості Івана Франка, стануть 7 театральних колективів – з Києва, Дніпра, Закарпаття та Івано-Франківщини. Допомагатимуть миколаївському глядачеві розкрити та зрозуміти грані класика української літератури студенти та викладачі Чорноморського національного університету імені Петра Могили, а також працівники Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького. У спільному з театром проєкті відбудуться лекції, присвячені Івану Франку, його перекладацькій діяльності. На лекціях розповідатиметься про особливості та настрої тогочасної доби. Ми дуже потребуємо приведення цієї постаті і її творчо-інтелектуального набутку до наших сучасників, до наших потреб і запитів. Театральний фестиваль Чорноморського клубу «Homo Ludens» триватиме з 1 по 9 жовтня. Протягом цього часу організатори запропонують миколаївському глядачеві понад 20 заходів – вистави, лекції, біографічне кіно тощо. Ганна Бадіна, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І такими подіями запам'ятався цей день, 4-29 вересня. Я бажаю вам усього найкращого і до побачення.